10:26 за Києвом. Ми продовжимо «Живий етер» на четвертому телеканалі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Отже, новий депутат зайшов у Раду, а зі «Слуги народу» виключили двох обранців. Так сьогодні розпочалося засідання Верховної Ради. Спікер Дмитро Разумков заявив, Анна Скороход та Антон Поляков тепер позафракційні. До цього Володимир В'ятрович склав присягу. Нагадаю, він пройшов у парламент від «Європейської солідарності» на місце Ірини Луценко, яка склала мандат. А ось першим питанням на порядку денному сьогоднішнього засідання Ради будуть зміни до закону про ДБР. Нардепи далі розглядатимуть правки, серед яких норма про переведення до бюра слідчих із управи спеціальних розслідувань ГПУ. Ухвалити ці зміни вимагають активісти, зокрема, адвокатка родин Небесної Сотні Євгенія Закревська. Вона оголосила голодування з вимогою проголосувати за правки. Серед іншого, парламентарі розглянуть питання про дострокове припинення повноважень нардепів Олександра Кубракова та Олексія Кучера. Першого призначили головою «Укравтодору», інший очолив Харківську ОДА. У другому читанні також голосуватимуть за зміни до закону про дорожній рух. Йдеться про людей, які пересуваються на візках. Окрім того, народні обранці спробують закінчити зі зняттям депутатської недоторканності, внести правки до низки законів, де ця норма ще збереглася. На порядку денному й президентський законопроєкт про демонополізацію спиртової галузі. Події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Петро Охотін, політичний консультант. Петро, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго дня. Давайте розпочнемо з ось таких кадрових перестановок в парламенті. Зайшов пан В'ятрович, склав присягу. Так само і вже спікер, пан Разумков, вже оголосив все. Скороход і Поляков вже позафракційні. Прошу, будь ласка, ці ось речі, які відбувалися, вони досить закономірні? Будь ласка. Головне, щоб зараз парламент не перетворився в поле бою між Володимиром В'ятровичем і Максом Бужанським, тому що парламент все-таки має відповідати на виклики сьогодення, говорити про майбутнє, а зараз такий ризик є. І я боюся, би пана В'ятровича не втягнули в якісь такі інтелектуальні провокації. Щодо Скороходи Полякова, це очевидне значення. Ми бачимо, що тоді, коли по них була вирішена справа, обидва зайняли досить деструктивну позицію до «Слуги народу». Тобто в даному випадку вони почали показувати, що не все так гладко в «Слуги народу». І зрозуміло стало вже тоді, що мости спалено і нічого кращого не буде. Знову таки, про що ми ще зараз чуємо. Бачили на початку відкриття Верховної Ради двома такими політиками, які ще нещодавно були конкурентами Зеленського, бачили, що Петро Порошенко досить справедливо наголосив про те, що Україна зараз мало працює по напрямку НАТО і по небезпеках, пов'язані з нормандськими переговорами, які будуть зовсім незабаром, 9 грудня. Ну, а Юлія Тимошенко підняла питання знову-таки про закон про продаж землі. І тут знову-таки, мені здається, що ця логіка йде в рамках певних таких політичних дедлайнів, ризики яких нам зараз загрожують. 9 грудня – нормандський формат, до 20 грудня – закон по деокупації Донбасу, швидше за все, якийсь цього формат буде. Паралельно з цим газові перемовини, і потім, можливо, врешті-решт, до кінця року ми матимемо якийсь такий міжнародний формат, який буде нам цілком незручний, як державі. Ну, ось одним з перших питань на порядку денному, так, на сьогодні, це зміни до закону про ДБР. Здавалося б, можна було б передбачити те, що відбудеться, але чомусь аж так відтермінували і аж тільки зараз будуть розглядати. Чому так сталося? Ну, в даному випадку теж хотів би наголосити вашу увагу. Нещодавно Олександра Устінова з партії «Голос» публікувала таку інфографіку про те, що понад 60% злочинів, якими зараз займається ДБР, це пов'язано з самостійним залишенням військовослужбовців місця своєї служби. І тут з'являється логічне питання, для цього ми створювали ДБР чи ні? Швидше за все, ні. Отже, ДБР провалює свої основні завдання, зокрема, по розслідуваннях справ корупціонерів. Так. Якщо говорити про ту ситуацію, що відбувається зараз, ну, в даному випадку мені здається, що питання затягується через небажання деяких людей розслідувати злочини проти Майдану, або чесно зізнатися, що справа навмисно розвалювалася з 2014 року, і зараз потрібно призначити винуватих. Притому дуже логічно, що ці винуваті, швидше за все, зараз є при посадах, можливо, на середніх, а можливо, і на вищих ланках силових структур. Послухаємо ще одну думку. Микола Виховський, громадський діяч, з нами на зв'язку. Миколо, вітаємо вас. Доброго дня.
Пане Миколо, передусім дякую, що знайшли час для спілкування. Бачимо, що ви зараз перебуваєте біля парламенту. Власне, на порядку денному одним з перших питань сьогоднішнього засідання – зміни до закону про ДБР. На вашу думку, наскільки важливими правки, які мають розглянути народні депутати? І якщо говорити загалом про справи Майдану, багато в експертному середовищі наголошують, що ось після ось цієї передачі справ до ДБР, ну, ці справи, даруйте за тавтологію, не просто призупинилися, ну, а фактично зупинка відбулася. Так само ми спілкувалися неодноразово з Віталієм Титичем, адвокатом Роди Небесної Сотні, і він наголошував, що ситуація з розслідуваннями, ну, м'яко кажучи, плачевна. Прошу, будь ласка. Ну, дивіться, без прийняття сьогодні в цілому закону про ДБР, який буде включати правку, власне, в частині справ Майдану, розслідування справді будуть зірвані. І найперший, хто зацікавлений в тому, щоб ці розслідування були зірвані, це російський Кремль. Чому так важливо, щоб справа були розслідувані, не переривалися? Тому що якщо зараз ми забудемо про цю справу, дозволимо її знищити і розвалити розслідування, то українець будь-який не буде себе почувати в безпеці, бо непокаране зло, воно повертається в більшому обсязі. Тому сьогодні дуже важливо, щоб Верховна Рада прийняла закон про ДБР в цілому, щоб він запрацював, щоб президент невідкладно його підписав, і вже за новим законом у президента будуть повноваження створити управління в Державному бюро розслідувань, щоб в ньому було 100, і в ньому повинно бути 100 працівників, які займатимуться цими справами, бо епізодів дуже багато. І запрацювати це все повинно не пізніше, ніж 1 січня 2020 року. Бо станом на сьогодні вже припинено розслідування, вже немає жодного слідчого, який розслідує епізод побиття студентів в ніч на 30 листопада. Уже немає жодного слідчого, який розслідує епізод 11 грудня, перший штурм Майдану, коли була штовханина під мостом на Інститутській. І вже немає жодного слідчого, який розслідує справи вбивств в січні, коли вбили Нігояна, коли вбили Жизнєвського і так далі. Слідчі експерименти по розстрілам 20 лютого також вже не проводяться. От, власне, це і є та ціна затягування, і у цього затягування також є винні, є конкретні імена. Я нагадаю, що тієї п'ятниці минулої сесійної Верховна Рада розглядала вже закон про Державне бюро розслідувань, але за ініціативою опозиційної платформи «За життя», за допомогою їм Європейської солідарності та Батьківщини, штучно відбувалося затягування розгляду, наполягали на якомусь блоці «Різне», ще щось, тобто свідомо розвалювали в той день голосування. Сьогодні є така ж сама небезпека. Треба дуже, дуже пильно слідкувати за руками, щоб сьогодні таки прийняли закон в цілому і президент його невідкладно підписав. Пане Миколо, чи вірите ви в ефективність розслідувань справ Майдану вже безпосередньо в самому ДБР? Адже, ну, справи передали, так? Якщо цими справами будуть займатися нові люди, то, ну, як мінімум, для того, аби ознайомитися, потрібно досить таки багато часу. Якщо, наприклад, деякі слідчі, які займалися справами в Генеральній прокуратурі, прийдуть в Державне бюро розслідувань, теж постає питання. Якщо вони займалися в Генеральній прокуратурі і є запитання до ефективності цієї роботи, то чи варто очікувати на ефективність вже, коли вони будуть в структурі ДБР? Якщо управління по справам Майдану буде збільшене збільшене президентом до 100 осіб, це буде його повноваження, то так, вірю. Але я точно знаю, що без прийняття закону про ДБР і без передачі цих справ, без створення управління в справах Майдану, ця справа точно розвалиться, чому дуже сильно зрадіють наші східні сусіди. Почули. Микола, дякую, що долучилися до Етеру. Микола Виговський, громадський діяч, був з нами на зв'язку. Петре, на вашу думку, все-таки справи Майдану в Державному бюро розслідувань матимуть, ну, більший успіх, я маю на увазі, щодо ефективності розслідування? Ну, Микола дуже чітко сформулював запит. Якщо буде збільшена кількість слідчих, якщо будуть люди, які фізично можуть цим займатися, то так. Якщо зараз ми побачимо різні бюрократичні проволочки, то думаю, що ні. Що справа буде просто спущена по гальмах. І тут Микола теж вже назвав чіткі такі
пункти, по яких вже справа розвалюється. 30 листопада, 11 грудня. Так, якщо немає слідчих, то значить цим ніхто не займається. Значить, нікому це не потрібно. От і все. Мовно кажучи, ось ця справа у вигляді певних документів, доказів, вона просто, грубо кажучи, лежить. І все. Ми ж не знаємо, насправді, яка там якість цих доказів. Пам'ятаємо, як дуже оперативно після Майдану безпосередньо спилювалися дерева і фактично робилися різні заходи для того, щоб знищити ряд доказів. Тому тут взагалі питання, напевно, щодо аудиту того, в якому форматі ці справи доходять зараз до ДБР, і що з цим можна зробити. Я думаю, що після Майдану був певний консенсус середньої ланки силових структур з новою владою. Угу. Мовляв, ви не садите нас, а і потроху будемо збивати справи Майдану. Знову таки, після вторгнення Російської Федерації на територію України ми бачили, що ця справа стає все другоряднішою і другоряднішою. А зараз в контексті взагалі зміни певного політичного контексту на справи проти Майдану дивляться як на якусь таку річ, яка буде дратувати українців, зокрема, Сходу, і швидше за все свідомо це питання не підіймається. Угу. До речі, нещодавно Володимир Зеленський говорив про те, що хоче зустрітися зі студентами, які були 30 листопада, в ніч з 30 на 1 листопада на 1 грудня. Спитати, як спитати, життя так, вже 5 як... років минуло. Вони вже, напевно, не студенти, можливо, хтось там і залишився в університетах, як мінімум там аспіранти. І тих, хто лишився на 5-й рік, можна тоді взяти сміливо в виконавчу владу. Так, усі зустрічі, для чого? До чого ці такі зустрічі? Я не знаю, це якийсь такий меседж, який я інакше, ніж тупим, безглуздим не можу називати. По-перше, сама ця міфологема, що побиття студентів, там були різні люди, не тільки студенти. Так. І зараз, коли Зеленський хоче прив'язатися до того, що зустрітися з цими студентами, виглядає як бажання зробити такий піар-крок. Вибачте, але зустрітися з студентами, зустрінеться. Я не бачу взагалі якогось наслідку цих дій. Ось давайте далі більше про ДБР. Національне антикорупційне бюро прийшло з обшуком до кума голови Держбюра розслідувань Романа Труби. Про це пише видання «Нове время» з посиланням на власні джерела. Кажуть, нібито Ігор Щербина намагався продати закриття кримінальних справ. Хотів за це 150 тисяч доларів. Окрім кума Труби, пишуть журналісти, у справі фігурує чоловік на прізвище Шевченко. Щербина у 2014-15 роках працював керівником головного слідчого управління ГПУ. В той час Труба був його заступником. За даними ЗМІ, очільника Держбюра нині перевіряють на причетність до справи. Підтвердив цю інформацію у себе на Фейсбуці і Володимир Зеленський. За його словами, такі дії правої руки очільника директора ДБР свідчать про те, що це правоохоронний орган, потрібно перезапустити. І закликав народних обранців проголосувати за зміни до закону про ДБР. Однак найбільший скандал щодо Романа Труби пов'язаний з іншою людиною, Андрієм Портновим. Останній повідомляє у своєму телеграм-каналі інформацію про провадження ДБР раніше самого бюра. Однак Труба не раз наголошував, незнайомий особисто з заступником голови адміністрації президента часів Януковича. Саме за позовами Портнова ДБР порушила справи щодо переходу екіпажу ВМС України з Чорного до Азовського морів у районі Керченської протоки. Також екс-урядник, ініціатор розслідувань щодо п'ятого президента України Петра Порошенка. Нагадаю, Роман Труба очолює ДБР з 22 листопада 2017 року. До цього працював у Львівській прокуратурі, а далі з районної потрапив у Генеральну. Петре, якщо дійсно говорити про можливий зв'язок, вплив пана Портнова з ДБР і безпосередньо паном Трубою. Так, пан Труба неодноразово наголошував, що не знайомий особисто, про яку там співпрацю може йти мова. Але ми пам'ятаємо, як нещодавно, від Портнова з'являлася інформація, яка випереджала там офіційні заяви Державного бюро розслідувань. Виникають запитання, чому так? На жаль, ми бачимо, що пан Портнов лишається дуже впливовою людиною в Офісі Президента України. І для мене певним таким апогеєм цієї ситуації була публікація новини на сайті Офісу Президента про те, що журналіст Портнов прийшов і подав заяву про те, що програма схеми «Радіо Свобода» стежить за ним. По-моєму, те, що ця новина була опублікована на офіційному сайті, означало те, що Портнов просто перегнув когось через коліно. І бачили і фотографії Портнова, де він тримає таку картину, де там він, Богдан в якомусь такому бурлескному одязі. Тобто, в даному випадку вплив Портнова дійсно великий.
І, чесно кажучи, я не здивуюся, якщо цей вплив більший, ніж у самого пана Труби. На жаль, бачимо, що зараз і НАБУ, і ДБР, попри те, що вони між собою нібито борються, дуже чітко спрацьовують якраз не для того, щоб садити корупціонерів, а для того, щоб дуже часто вирішувати якісь справи, які мають ознаки, скажімо так, бізнес-розборок. Все. Якщо говорити, повернутися знову ж таки до ефективності ДБР і пригадати загалом, як створювалося так Державне бюро розслідувань і скільки вже працює, бо ми пам'ятаємо, як завжди до новоствореного органу спочатку надавали такий кредит довіри і казали, ну потрібно стільки-то часу, аби себе проявили. Так було, пам'ятаєте, і з НАБУ, і з САП, і з ДБР сталося. Мені обманювати не треба, я сам обманюватися рад, як писав класик. Ну, дійсно, в даному випадку, зокрема, по тій статистиці, що я вже сьогодні наводив, що 60%, так? Так. Очевидно, що це не те, що ми чекали. Ось, власне, є статистика, аналіз кримінальних проваджень Державного бюро розслідувань зі сторінки Устінової. 66,9% провадження щодо самовільного залишення місця служби, 0,7% перевищення влади або службових повноважень, 0,1% привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становища, 0,07% службова недбалість, 0,1% зловживання влади або службовим становищем. Всього 2563 загальна кількість кримінальних правопорушень. Ну, провалена задача і провалені сподівання, які покладались на ДБР. Все. Суха мова цифр. Якщо говорити про майбутнє пана Труби на цій посаді, ну, складається враження, що хитається крісло, чи починає хитатися під паном Трубою? Хитається крісло під всіма, і мені здається, що якраз, власне, створення такого балансу невпевненостей, коли підвішений Труба, коли підвішений Ситник, і дає можливість тим, хто більш чітко сидить в кріслі, можливо, в будинку Офісу Президента, впливати на різні процеси. Дивіться сюди самі. По Ситнику справа. Так. Зараз на Рівненщині є через те, що він там відпочивав на туристичній базі. І що бачимо, що НАБУ, в принципі, займається не так корупціонерами, як займається справою Олега Бахматюка, ВІБ-банку. Ну і розуміємо, що на кону там певні земельні активи, які можна арештувати, задешево продати, потім буде вигодовано обувач. По ДБР, бачимо, по пану Трубі, крісло під ним гитається, відповідно, він уже є залежним. В нього є підмощена репутація, і швидше за все для того, щоб зберегти свої повноваження, він може щось робити інше. Знову таки, по куму Трубі, скільки там звучало? 150 тисяч доларів сума? 150 тисяч, так. Ну, вибачте, це ціна потриманого майбаха. Враховуючи те, на яких машинах звикли їздити наші контрабандисти і люди, які їх покривають, для них ця сума невелика. Особливо, коли фігурують там сотні тисяч доларів для в пересічного українця. Це нереальні гроші, які нереальні гроші, за життя просто. Ти не можеш заробити. Розумієте, так. Інколи просто відбирає мову, а тут це, ну так, вирішити цьому, справу. Цьому, власне, є великість цієї моралі, яка є в українському суспільстві. Коли з одного боку ми розуміємо, що якщо офіційно платити депутатам велику нормальну зарплату, яка дозволятиме їм орендувати житло, чи навіть там нормально почувати себе незалежним, буде протест, тому що звичайні люди живуть погано. З іншого боку, ми розуміємо, якщо їм платять в конвертах, про що вже говорили, то вони залежні від того, хто їм платить. І все. Це означає, що десь буде на верхушці піраміди ряд людей, які сидять на всіх цих потоках, а всі інші будуть від них залежати. І в цьому велика небезпека. Саме тому потрібно критикувати корупціонерів. І, власне, якщо Труба підвішений, то, швидше за все, він уже не може виконувати свої обов'язки. Давайте говорити відверто. Якщо в нього є негативна репутація, якщо в нього є провали по кримінальних провадженнях, по їх тематиці, ну все, Трубу на вихід. Ну, тому що інформацію, отже, телеграм-канал Трубу прорвало, опублікував ще один аудіозапис розмови нібито директора Держбюра розслідувань з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Урядовець просить не розслідувати грубі порушення його підлеглих, які фабрикують низку справ щодо резонансних злочинів. Нагадаю, раніше телеграм-канал оприлюднив кілька записів, у яких нібито Труба спілкується з головою Офісу Президента Андрієм Богданом та обговорює виклик п'ятого президента Петра Порошенка на допит.
А ще в одному із матеріалів буцімто Труба озвучує прохання Богдана не чіпати Приват та Нацбанк на час візиту Міжнародного валютного фонду. Втім, варто зазначити, в усіх записів погана якість звуку. Петре, як ви ставитеся ось до таких оприлюднень на телеграм-каналах, дуже до таких обережно. Записів? Дуже обережно і завжди проводжу аналогію з плівками Мельниченка на початку 2000-х років. Тому що, окрім того, що є внутрішні розборки і внутрішні інтереси різних гравців, є ще дуже чіткий інтерес Російської Федерації, особливо зараз, напередодні нормандського формату, підірвати довіру українців до центральної влади. Нагадаю, що на початку 2000-х, тоді, коли були плівки майора Мельниченка, коли було розслідування по кольчужному скандалі, відбулось дистанціювання західних партнерів від Леоніда Кучми. Сам Кучма в стані психологічного неврозу фактично залишив справи керування державою. І якраз тоді повноту влади отримав тодішній голова адміністрації президента Віктор Медведчук, який до цього часу є впливовою людиною. Тому ми теж маємо розуміти, що сам президент не зацікавлений в тому, щоб у нього в команді були люди, проти яких є такі, власне, гачки. Тому що ці люди є вразливі. Ну і теж, коли ми читаємо Джокера, невідомо, хто за ним стоїть, то маємо розуміти, що там є всі ознаки російського почерка. Телеграм-канали. Перед цим рік випробовувалися в Російській Федерації, де були телеграм-канали Нізигар, Футляр от Віолончелі тощо. Ми розуміємо, що засновником телеграму є Павло Дуров. І попри те, що говорять, що він не віддав ключі, ми знаємо, що його родичі продовжують жити в Російській Федерації, його батьки продовжують жити там. Я думаю, що в ФСБ є методи, як вплинути на Дурова, навіть якщо він за кордоном, просто погрожуючи його рідним. Тому я би не вважав Телеграм аж таким захищеним каналом. Знову таки, Телеграм – це анонімне джерело. Ти ніколи не знайдеш винуватця. Так, тому що навіть і перевірити інформацію. Так, тому що навіть власника сайту ти можеш вичислити по тому, хто власник домену. По телеграм-каналу цього немає, відповідальності немає, тому всякі ці вкиди можуть робити. І в епоху постправди, де ми живемо, це дуже небезпечна річ. А якщо говорити, наприклад, про ось ці інформаційні вкиди, що стосуються телеграм-каналу, але кому, на вашу думку, це могло бути вигідно насамперед в Україні? Ось ви зараз сказали про такий можливий російський слід, але якщо говорити про український контекст. Якщо ми обговорили російський слід, потім ми рухаємось далі. По-перше, це може бути боротьба за потоки між різними службами, кожна з яких має технічні можливості слухати інших, і це просто вже конкуренція за кошти. Друга версія – це те, що все-таки є певне централізоване замовлення, можливо, від людей, які наближені до Офісу Президента, для того, щоб, власне, тримати в залежності всі ці служби. Чіткої відповіді, чітких доказів у мене немає для жодної версії. Ну що ж, додамо ще інформацію. Отже, Державне бюро розслідувань в Україні працює від листопада 2018-го, але вже має скандальну репутацію. Його очільника Романа Трубу призначали на посаду 2 роки тому. Проте конкурс був не швидким і не дуже прозорим. Комісія не могла вирішити, де тестувати на поліграфі кандидатів. Серед головних претендентів у 2017-му називали тодішнього очільника військової прокуратури Анатолія Матіоса, екс-помічника Петра Порошенка Олексія Горащенкова, прокурорку ГПУ Ольгу Варченко, яка пізніше стала заступницею Труби, і народного депутата від БПП Юрія Македона. Втім, врешті обрали прокурора зі Львова Романа Трубу. Але навіть після призначення очільника понад 12 місяців інституція не працювала. Весь час проводили конкурси на керівні посади. Все це мало б відбуватися через відповідну комісію, до якої входили по 3 людини від президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів, але без участі самого очільника органу, що спричиняло конфлікти між комісією та Трубою. Протягом останнього року ДБР продовжувало набирати детективів до своїх лав. Петре, чому настільки складно, на вашу думку, відбувалося сформування Державного бюро розслідувань? Ну, дійсно, після того, як пана Трубу обрали очільником цього відомства, але ось повноцінно, ну, дуже довго не могли запустити. Які функції Державного бюро розслідувань? Це, передусім, дізнання і слідство щодо вищих осіб держави. Так. Це президент, це міністри, це в тому числі співробітники спеціалізованої антикорупційної прокуратури і Національного антикорупційного бюро. Очевидно, що боротьба за крісло була велика, і ми пам'ятаємо, що навіть був певний такий сексуальний скандал для того, щоб дискредитувати згадану вами пані Варченко, коли наймалася група консультантів медійних, медійних кілерів, які фактично робили інформаційні вкиди для того, щоб дискредитувати людину. Тобто шматочок дуже ласий.
Чому це відбувається? Я думаю, це відбувається передусім через те, що в Україні є дві реальності. Перша реальність – те, що ми бачимо в бюджеті, де є збиткові підприємства, якісь різні дотації. А друга реальність – це якраз оцей тіньовий капітал, тіньові потоки, за якими йде боротьба. І ми бачимо, що там, де трошки пильніше західні партнери дивляться, там поставлені люди, які відповідають за реформу, і вони змушені звітувати. Наприклад, Макс Нефьодов сьогодні звітував про перевірку транспорту, який декларувався за заниженими цінами. Вони просто в європейців брали накладні, перевіряли, яка є ціна, і зараз фактично кур'єри оштрафовані на це. Нефьодов писав про кур'єрів, які перевозять дорогі речі в Україну для того, щоб продавати їх в бутіках, очевидно, знову-таки для ухилення від сплати мита. Зараз іде так само податкова реформа, точніше, реформа податкової служби. І про неї ми менше говоримо, тому що Сергій Верланов, який очолює власне податкову службу, він теж працює під наглядом під зараз. Під наглядом західних служб проводить цю реформу. І ми бачимо, що там проходять перевірки, що там такі компанії, як «Київстар», говорять, що все добре. Бачимо, що декларується надходження в бюджет, при цьому там без збільшення тиску на малий і середній бізнес. Так? Просто ризиковані бізнеси перевіряються, і ухилянтів від сплати податків перевіряють. І вони чомусь скандал не попадають. А ті, хто працює, власне, на захист таких, якби, це називаєш національним інтересом, захист національного капіталу, напевно, кого, от вони чомусь в сфері скандалу. І, знаєте, тут мені за державу трошки прикро, тому що виходить, що там, де західні партнери не додивляються, наші високопосадовці поводяться як малі діти. Кот із дому, мишки в пляс. І через це ми бачимо проблеми по ДБР, по НАБУ тощо. Ну що ж, хочу нагадати нашим глядачам, що ви теж можете долучитися до Етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня таке. Нова влада ефективно бореться з корупцією? Якщо так, набирайте 0800 500 411. Якщо ні, 0800 500 422. Підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Якщо продовжувати говорити про ефективність Державного бюро розслідувань, ну, я дуже дякую, що ви дещо раніше зачитали цифри, ну, вони дуже є красномовними. А тоді постає питання, якщо є ось така ефективність, ДБР має, скажімо так, звітувати перед тією самою Верховною Радою, чи ні? Тобто, хто оцінює ефективність роботи Державного бюро розслідувань і безпосередньо там може впливати на будь-які кадрові зміни? Ну, враховуючи ситуацію, в якій зараз Україна перебуває, на місці секретаря РНБУ, я би, чесно кажучи, зробив би засідання за участі керівництва САП, НАБУ і ДБР, і заслухав би їх результати. Я не впевнений, що є прямі процедурні якісь рішення, як змусити їх працювати, але на місці секретаря РНБУ я викликав би їх на круглий стіл і змусив би, скажімо так, покорчитись від гарячих питань. Якщо цього немає, то тут два питання. Або руки не дійшли до них, або просто всіх все влаштовує. Пригадайте, не так давно ми обговорювали дуже активно певні такі суперечки, боротьбу між САП і НАБУ. Якщо в цьому трикутнику САП, НАБУ і ДБР, чи є в Державному бюро розслідувань, ну, мовно кажучи, певні конфлікти з НАБУ і САП? Ну, ж, ми вже бачимо, що НАБУ приходить до кума директора ДБР. Ну, як це ще називати? Так, це фактично кожен показує свої зуби, як то кажуть, показує свої тестикули, якщо говорити такою мовою мачистською і дворовою. Чи добре це? Я думаю, що це погано. В умовах агресії Російської Федерації, в умовах того, що в нас є такі сусіди, як Туреччина та Польща, де досить консолідована йде робота, ми тоді виглядаємо як якась така махновщина дуже дивна. Знову-таки, в чому велика загроза? В тому, що поки у нас відбувається ця боротьба нанайських хлопчиків і знищується довіра до центральних органів влади і до антикорупційних органів, в тому числі до Держбюра розслідувань, то з півночі потроху чітко йде ФСБшна Російська Федерація, де, в принципі, всі поставлені на облік. У них є свої проблеми, але вони поки що моноліті. Що у вас тут є питання? Нова влада ефективно бореться з корупцією? Знак питання. Знаєте, я би тут ще задав питання, а ці всі перемовини по нормандському форматі, всі ці перемовини по дешевій російській енергетиці, яка входить на український ринок і шкодить українським підприємствам, всі ці перемовини по можливому запуску російського газу без реверсу на територію України,
Кому вони можуть бути вигідні? І чи немає тут певної корупційної складової, враховуючи, що деякі люди, наближені до до офісу президента, теж мають свої підприємства. І мало того, ми бачимо, що представники одного підприємства, з якого в ЗМІ називають орбітою впливу Ігоря Коломойського, нормально пікетують Національний банк України, там в жилетках НФС тощо. І нова влада ефективно бореться з корупцією чи ні? Я думаю, що тут вже немає часу говорити про те, що Зеленський хороший, бояри погані. Зеленський тут має або оголошувати опричнину і робити наступ на бояр, або просто потроху-потроху відходити в тінь і давати більше слів Ігорю Коломойському, який і так не тримає язик за зубами, і багато що говорить і про МВФ, і про кредити від Російської Федерації, і про багато інших негативних для України тенденцій. Залишається у нас небагато часу, якщо резюмувати нашу розмову про Державне бюро розслідувань. Станом на сьогодні про ефективність ми з'ясували, а ось про подальше майбутнє Державного бюро розслідувань. Будь ласка, буквально 30 секунд. Я думаю, що в пана Труби поки що немає чому боятися, поки що йде все стабільно для нього, нормально. І, на жаль, мені здається, що в сучасній системі України багато є зацікавлених людей в тому, щоб саме і були такі різні органи, до яких немає довіри, які дискредитують боротьбу з корупцією на вищому рівні. Ну що ж, я ще раз хочу нагадати нашим глядачам про опитування. Отже, нова влада, на вашу думку, ефективно бореться з корупцією чи ні? Якщо варіант так, телефонуйте 0800 500411, якщо ні, 0800 500422. Підсумки, нагадаю, оприлюднимо та, звичайно, обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Петре, я ж буду дякувати вам за участь в нашому етері, спасибі, що завітали, за аналіз запропонованих тем. Нагадаю нашим глядачам, що гостем цієї етерної години був Петро Охотін, політичний консультант. Етерна година добігла кінця, не перемикайте, зовсім скоро новини на четвертому.